Рухаємося ми зараз до Польщі, бо саме туди порухався прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і прибув туди із офіційним візитом для того, аби напрацювати дієві рішення. Не просто так поїхав. Крім Туска, Дональда, прем'єра Польщі, зустрінеться наш прем'єр український Шмигаль із іншими представниками польської влади. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розпочав свій робочий візит до Польщі, під час якого проведе зустріч, зокрема, із своїм колегою, своїм польським візаві Дональдом Туском. Цитую Шмигаля: «Скоординуємо наші питання перед спільним засіданням урядів, говоритимемо про зброю для України, ситуацію на кордоні наших держав, розвиток торгівлі та інфраструктури, розраховуємо на прагматичний і конструктивний діалог та напрацювання дієвих рішень», впевнений в результативності своєї поїздки Денис Шмигаль. Після зустрічі планується провести пленарну сесію української та польської делегації. Далі очільники обох урядів зроблять спільну заяву для ЗМІ. Будемо вам транслювати. Крім Дональда Туска, Шмигаль планує також провести зустріч з маршалком Сенату Польщі Малгожатою Кідавою-Блонською. Тим часом на українсько-польському кордоні, нагадаю, тривають протести. Про те, яка там зараз ситуація, розповім вам теж детально, тому що не поділилися ситуацією там з нами і у Державній прикордонній службі України. Зокрема, за їхніми даними, зараз вантажівки заблоковані у 2 пунктах пропуску. У пунктах пропуску Ягодин та Рава-Руська за останню добу і сьогодні зранку виключно нульові показники перетину кордону. Польські фермери повністю заблокували рух вантажівок у пунктах пропуску Ягодин і Рава-Руська, а також частково у Гринів. Там у чергах стоять приблизно 370 вантажівок. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, у пунктах пропуску Ягодин та Рава-Руська за останню добу і сьогодні зранку виключно нульові показники перетину кордону. Разом з тим, протестувальники постійно змінюють свої наміри щодо пропуску вантажів у пункті пропуску у Гринів. 26 березня від польських прикордонників надійшла інформація, що фермери вирішили пропускати по 3 вантажівки на годину з 17 години 27 березня до 9 години ранку березня 28 дня сьогоднішнього. Десь так по кількісним показникам і відбувається, але що буде після 9-ї, сказати складно. Також зараз пропускають дуже мало на загал від пропускної спроможності пункту пропуску. За минулу добу це десь 90 вантажівок, хоча це найбільший напрямок, який може за добу пропускати 1200-1400 вантажівок в обох напрямках. Натомість ми маємо нульові показники від Польщі і лише 90 вантажівок в бік України. Про це говорить речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його даними, зараз напроти пункти пропуску Краківець, зокрема, перебуває близько 700 вантажівок. Цей напрямок розблокований, але його, як бачимо, як і напрямок пункту пропуску Шагині, де станом на ранок 400 вантажівок в черзі, водії обирають для того, щоб перетнути кордон, бо тут є інтенсивний рух в обох напрямках. Нагадаю, що поляки протестують далеко не перший день, тиждень і місяць проти ввезення української агропродукції, планів Єврокомісії продовжити економічний безвіз з Україною ще на рік, а також проти зеленого курсу ЄС. Вимог у них багато, здебільшого до Єврокомісії, Євросоюзу, своєї влади, але отак виходить, що страждаємо ми. Часом проскакують там і проросійські лозунги і меседжі, останнім часом все це вщухло, але як би Путін не сподівався розхитати ситуацію на українсько-польському кордоні, зіпсувати наші взаємини з Польщею, як бачимо, не вдалося і не вдасться. І на результативність візиту прем'єр-міністра України, очільника нашого уряду Дениса Шмигаля до Польщі, будемо ми пильно за цим стежити і вам, звісно, повідомляти. Зараз ми не виключаємо і загрози вторгнення різних диверсійно-розвідувальних груп на наших північно-східних кордонах. Йдеться і про Сумщину, де періодично залазять вони як таргани. Йдеться і про Харківщину, йдеться і про Київщину. У Києві, в українській столиці, заговорили про загрозу вторгнення російських диверсійно-розвідувальних груп та агентів ворожих спецслужб з метою дестабілізації ситуації в столиці України. Це питання розглянули на невідкладному засіданні Ради оборони міста Києва і були прийняті ухвалені нові безпекові рішення щодо подальшого життя столиці і безпеки Києва. Про це говорять, акцентують у Київській міській військовій адміністрації. Не виключається загроза спроб проникнення на територію міста диверсійно-розвідувальних груп противника, залучення агентів російських спецслужб та інших ворожих елементів для дестабілізації ситуації в столиці. Йдеться повідомлення. Тож Рада
оборони міста Києва ухвалила такі рішення: в терміновому порядку опрацювати питання щодо проведення масових заходів в Києві, які передбачають участь великої кількості українців, переглянути нормативно-розпорядчі документи щодо організації роботи громадського транспорту, проведення спортивних, культурних, освітніх, медичних, розважальних заходів з метою забезпечити безпеку громадян. Усім силовим та військовим структурам пильно посилити увагу за місцями, де найбільше збираються люди, забезпечити українців доступом до укриттів 24/7,